Пане Андрію, давайте поговоримо про те, що відбувається на Харківщині. Зокрема, цікавить ситуація по Сотницькому козачку. Ми з вами говорили кілька днів тому про те, що там працюють російські ДРГ, наші активно їх зачищають. Пізніше Deep State фарбує цей населений пункт в колір червоний. Що насправді відбувається там з того, що публічно можна озвучити? Власне, ворог на цьому напрямку також є активним. В першу чергу щодо обстрілів, які він здійснює з території Росії по цьому напрямку, зокрема і по цьому населеному пункту. Але також, власне, можемо говорити про активізацію ворожих диверсійно-розвідувальних груп. На щастя, їм не вдається просунутися на територію України, бо українські воїни, в тому числі прикордонники, активно цьому протидіють і вибивають відразу ворожі сили за лінію нашого державного кордону. Можливо, певними своїми діями ворог намагається або відволікати увагу, або прощупувати нашу оборону для того, щоб, можливо, розширити тут плацдарм, але, як бачимо, на даний момент в нього нічого не виходить. І ті групи, які заходили раніше, ті групи, які намагаються обстрілювати наші позиції з території Росії, по ним також активно ведеться вогонь, і, власне, в тому числі, щоб і не допустити їхнього заходу на територію України. Коли говорити про загалом про кордон Харківщини із Російською Федерацією, зокрема там, де Вовчанські, Липці, ці напрямки, наскільки помічають прикордонники, що суне там підкріплення росіянам? Да? Вони мруть там просто страшно. А так от, наскільки активно вони намагаються шукати точки, щоб пробити нашу оборону, зайти і допомогти, можливо, з флангів? Ну, власне, активізація обстрілів, якщо говорити про плани там справа, зліва, вони відбуваються постійно. Ворожих диверсійно-розвідувальних груп ми не фіксуємо, а от, власне, на напрямку саме Липців і на напрямку Вовчанська, то це ті два напрямки, де ворог, стираючись об українських захисників, продовжує посилювати ці підрозділи або ж їх навіть ротувати, бо фактично ворог несе великі втрати і в техніці, і в особовому складу. І як бачимо, попри все, що робить Російська Федерація на цьому напрямку, їй не вдається максимально просунутися на територію України. Територію України, власне, не вистачає в них сил для того, щоб розширити цей плацдарм, бо українські захисники міцно тримаються на цьому напрямку і з боями навіть вибивають ворога з тих позицій, які займають окупанти. Ну, ми і раніше говорили, що ворога на цьому напрямку недостатньо сил для того, щоб досягти своєї стратегічної цілі, але, звісно, навіть такими діями він змушує Україну тримати тут необхідні сили та засоби для того, щоб не дозволити йому просунутися далі вглиб території нашої держави. Ну і наша задача також не допустити цього на інших ділянках і в межах Харківської області. Власне, це стосується також і Сумської області, де йде певне нагнітання ситуації, де інформаційний такий вплив ворога на різних напрямках. Ми пам'ятаємо населений пункт Рижівку, коли такий робився вкид, що ворог з боями зайшов, вибив українських захисників з цього населеного пункту. Але як Рижівка, так і Сотницький козачок – це ті населені пункти, які фактично впритул прилягають до лінії державного кордону. І зважаючи на місцевість, зважаючи на обстановку, звісно, що українські сили оборони вибирають для себе максимально зручні місця, де можна повноцінно тримати оборону від ворога. Пане Андрію, хочу розпитати про те, що у нас на кордоні з іншими нашими сусідами білорусами. У них там якісь навчання проходили і щось там, ну, їм було неспокійно від того, що у нас проходять навчання. Яка загалом ситуація? Ну, власне, крім того, що вони продовжували там нагнітати, що Україна несе загрозу, що вони тепер вимушені посилюватися, що туди начебто йде спецназ,
Фактично, це також такий інформаційний вплив, але вже на іншій ділянці, на напрямку кордону з Білоруссю. І ми бачимо, що йшли такі активні звинувачення України, що саме наша держава становить загрозу Білорусі. Хоча Україна виключно обороняється, в тому числі і на напрямку Білорусі. Бо, на жаль, ця країна продовжує підтримувати агресора. Ця країна відкрила свій кордон для військ Російської Федерації. І фактично ми не можемо бути спокійними, поки Білорусь залишатиметься в орбіті впливу Російської Федерації. Тому ми продовжуємо тут свої дії з укріплення кордону, тримаємо необхідні сили та засоби, ну і, власне, спостерігаємо, що відбувається по той бік кордону. Можу зазначити, що на даний момент суттєвої загрози Україні немає. При тому, що Росія на території Білорусі зараз не має своїх достатньо підрозділів, своїх сил та засобів, які б могли здійснити вторгнення на територію України. Але попри все, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації на цьому напрямку також. І продовжувати нарощувати свої можливості. Про укріплення наших кордонів зустрічала відео і кажуть, що річка Тиса тепер має захист додатковий у вигляді такої спеціальної сітки, яка, ну, має зменшити бажання тих, хто хоче незаконно перетнути український кордон, скористатися, зокрема, цією річкою. Про тенденції я завжди вас запитую, пане Андрію. Ну і зараз хочу запитати, тому що, ну, на носі день, коли закінчується, спливає встановлений законом термін оновити дані. Дивіться, знову річка Тиса, знову прикутість уваги через те, що там з'явився інженерний такий елемент у вигляді колючого дроту. Але фактично і раніше, і до повномасштабного вторгнення річка Тиса, лінія кордону на західній ділянці, вона облаштовувалась в інженерному відношенні, в тому числі і колючим дротом, для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону. Тільки раніше це були спроби перемістити тютюнові вироби, зараз же більше спроб просто громадян України чоловічої статі подолати лінію кордону для того, щоб дістатися по той бік лінії державного рубежу. На жаль, спроби продовжуються, але наша задача, знову ж таки, не допускати спроб незаконного перетину кордону, в тому числі і здійснюючи інженерні дії з укріплення нашого кордону, роблячи такі перешкоди, які б унеможливлювали безперешкодний перетин лінії державного кордону. Це на додачу до прикордонних нарядів, збільшеної кількості наших груп прикордонні, і в тому числі, звісно, використання технічних засобів контролю за місцевістю, а також і безпілотних літальних апаратів, за допомогою яких ми відстежуємо ще на підступах до кордону порушників. Також, звісно, я вкотре зазначу, ми активно використовуємо наш оперативний блок. Оперативні співробітники вишукують інформацію для того, щоб завчасно бути готовими до формування груп, які в подальшому намагатимуться перекинути до кордону. Або ж, власне, вже коли така група пробирається до кордону для того, щоб затримати її ще на підступах на кордоні до кордону, а не ловити вже безпосередньо на лінії державного рубежу. Останній тиждень оновлення даних, пане Андрію, і я в цьому контексті хочу, щоб ви роз'яснили, які тепер треба буде мати документи про собі на руках для того, щоб покинути кордон українським чоловікам. 16 липня, глядачам нагадаю, спливає встановлений законом термін. Варто розуміти спочатку перше, що правила перетину кордону, які визначені постановою уряду номер 57 і які регламентують категорії чоловіків, яким дозволено перетнути кордон, і умови перетину кордону, вони на даний момент не змінні. Уряд не вносив зміни до цих правил. Натомість, зважаючи на зміни до законодавства про мобілізацію, і в тому числі, що спливає двохмісячний термін, коли чоловіки мали оновити свої облікові дані або ж стати на військовий облік, а також
постанова уряду, яка регламентує порядок проведення військового обліку, визначають державні прикордонні служби, в тому числі перевіряти наявність військово-облікового документу у чоловіків у віці від 18 до 60, і зазначу, що це стосується всіх громадян України чоловічої статі цієї вікової категорії. Власне, з 17 години, з 0 годин 17 числа, на додачу до тих умов, які прописані в правилах, які діють і зараз, ми також будемо обов'язково перевіряти усіх чоловіків наявність військово-облікового документу. Це може бути електронний варіант, це може бути паперовий варіант. Єдине нагадаю, що якщо чоловіки підпадають під умову пропуску через відстрочку або ж непридатність до військової служби, то ці моменти мають бути зафіксовані в військово-облікових документах зазначенням умови, на підставі чого ця відстрочка їм надана. У разі відсутності військово-облікового документу людина буде не пропускатися через кордон. І звісно, що якщо ми будемо розуміти, або будуть якісь застереження, що хтось намагається використовувати підробні документи, або відносно них недостовірна інформація в військово-облікових документах, ми обов'язково звернемося до системи оберіг, до якої мають доступ прикордонники, для того, щоб перевірити цю інформацію, яка відображається в військово-облікових документах. Спасибі величезне вам, що доєдналися, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Дякую.